Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про підготовку політичних партій до місцевих виборів 2020. З нами координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, радий вас вітати у нашій студії. Дякую, Андрій, за запрошення. Власне, місцеві вибори ще не почалися, але «Опора» працює, я так розумію, і у міжвиборчий період. Чи фіксуєте ви якісь порушення, чи, можливо, ви сконцентровані зараз на розгляді якихось інших аспектів діяльності політичних партій, громадських організацій? Ну, по-перше, ми зараз цікаво виборцям, бо багато з виборців зараз знаходяться на роздоріжжі, слідкуючи за опитуванням, великий ступінь недовіри до взагалі до політичних партій, до політичних процесів, до виборчих процесів. І велика кількість виборців не має бажання приймати участь. А це вже може спотворювати волевиявлення виборців. Це вже шахраям дає можливість для певних маніпуляцій, фальсифікацій. І наша задача зараз, ми цікавимося виборцям, трішки аналізуючи, наводимо картину з попередніх 2015 виборів місцевих, щоб вони зробили певний аналіз, оскільки в нас, якщо прослідкувати виборчі процеси, завжди часто популярні кандидати або партії, які популісти, не які там пропонують якісь реальні дії або зробили. Да. І, на жаль, популісти часто набирають певний відсоток. Ну, це, можливо, навіть загальносвітова тенденція якоюсь мірою. Я б не сказав, що загальносвітова, більш нові підходи до загальносвітових, мається в виду там Трамп, да, вибори, які загальносвітові. Ну, я в першу чергу його маю на увазі. Да, але ж, якщо брати Україну, у нас щось передусім популісти були, да? Тобто, хто сказав, що буде вчитель получати як президент, а президент як вчитель, того вважають, що він так. А як проаналізувати певні процеси, подивитися, а що зроблено з того, що обіцяно. І наша задача була, ми провели моніторинг сталості політичних партій, депутатських фракцій. Ну, про це ми поговоримо, так. Але, власне, моніторингом порушень ви не займаєтеся саме у міжвиборчий період? Ну, зараз немає таких, порушення є під час виборчого процесу. Тобто, порушення, коли вже оголошено, коли відбуваються певні процедури, відбуваються порушення. Зараз йде партії і кандидати, можливі кандидати, намагаються передчасно сподобатись виборців, проводити передчасну виборчу кампанію. Ми вже бачимо, так, якщо прослідкувати з останніх президентських виборів, там, парламентських, що певні сили намагаються себе популяризувати там через певні заходи. Якщо ми прослідкуємо те, що було на протязі початку 19-го, кінець 18-го, 2019-го, мали переваги в рейтингу певні політичні сили, але коли вони отримали там нокдаун, нову політичну силу, і вони були в нокдауні, знаходились, але вже знову перед кінцем 19-го, на початку 20-го, вони все-таки починають знову активізуватись, знаходитись помилки в нову, серед нової політичної сили, де вони допустили критикувати і потихеньку виходити в рейтинги серед населення. Крім цього, з'являються нові політичні партії, змінюють деякі назви, а часто особистості залишаються ті ж самі. Тобто, якщо ми прослідкуємо парламентські партії 90-х, початку 2000-х, у нас тільки відбулися зміни вже після 2014-го, оновився парламент. І от на 2019 році взагалі там більшість оновилася. А до того були майже ті ж самі обличчя. Тобто партії мінялись, кожен раз нова партія приходила, набирала більшість голосів. Там, наприклад, на початку там було там НДП, да? Народна демократична партія. Потім переформованою стала Трудова Україна. Потім СДПУ об'єднана. Потім ці ж самі люди там почали нашу Україну. З нашої України вони в Батьківщину, з Батьківщини в регіони.
регіони, з регіонів вони так і так далі. Але вже з 2014 року все-таки певне оновлення пішло депутатського корпусу, а в 2019-му взагалі там формат дуже сильно помінявся. Ні, зараз у парламенті є навіть пара депутатів, які були у першому скликанні. Там можна згадати Сергія Соболєва, там Юрія Іоффе, вони були депутатами першого скликання. Ще найбільше був депутатом, наскільки я пам'ятаю, це з Донецької області, але він на цих виборах уже не приймав участь, я забувся. Звягільський? Звягільський. Так, ми давайте не про історію, а вже про сьогодення поговоримо. Цього року прийнято новий виборчий кодекс. Власне, плюси та мінуси цього документа? По-перше, давайте те, що я очікував. Головне в виборчому кодексі – це демократичні якісь процеси, щоб полегшити певні виборчі процедури, незалежно для членів дільничих виборчих комісій і для територіальних. Можливо, чимось уніфікувати роботу територіальних і окружних виборчих комісій, оскільки у нас є вибори президента, вибори до Верховної Ради і місцеві вибори. Тут бажано було б уніфікувати процедуру роботи. Друге, уніфікувати і доповнити адміністративний кримінальний кодекс по порушеннях. Певні рамки покарання більш чіткіше визначити. Другий момент. А зараз це не чітко, я так розумію. Є моменти, вони залишилися, зміни не внесені, багато, можливо, ось буде внесено, розмитих, як вони були раніше, так вони і зараз. Друге, я б хотів би теж саме по референдуму і про ЦВК, які зараз винесли в окремі закони, що не дуже бажано. Референдум і опитування місцеві, для визначення, бажано було б це внести в цей же ж виборчий кодекс для уніфікації. По-друге, бачення відкритих списків у всіх виявилося різне. Як політичних сил, так і громадських організацій. Я пам'ятаю, на одному з круглих столів мені один народний депутат сказав, ще за попередньо, коли ми обговорювали, він каже, та як же ж, вони і так є відкритими, їх же ж друкуються в газети перед тим, як йдуть люди там «Голос України» або ще десь. Людина буквально розуміє. Так, тобто в кожного там своя ступінь розуміння відкритості виборчих списків виявилося. По-друге, ми дуже ускладнюємо певні процедури підрахунку роботи комісій. Якщо є певні регламенти, які необхідно комісії дотриматись, але якщо дивитись на інші законодавчі акти України, наприклад, Кодекс закону про працю, відбуваються певні порушення. Тобто, коли там поліція заступає і вони не можуть покинути там троє суток виборчу дільницю, а в нього є певні норми, які він має на відпочинок, на скільки знаходиться, так само по комісіях, на підрахунок. І ці всі моменти, знов розбіжності законодавчі існують. Не відбувається певного спрощення уніфікації. Крім цього, зараз ми стикнулися з новими проблемами, те, що не передбачено і законодавчо, на самом ділі. Це карантин, пандемія, яка зараз є, в умовах чого відбуваються місцеві вибори. Це найтяжчі вибори взагалі за всю історію України, які будуть наш високосний цей рік. По-перше, ми маємо нове законодавство. По регламентації Копенгагенської конвенції, яка Україна, до речі, ратифікувала, всі законодавчі акти, які регулюють виборчі процеси або адміністрування органів місцевого або всеукраїнської влади, вони повинні вступати не пізніше, як за рік. Ми зараз маємо, в останні зміни будуть в кодекс внесені, я так розумію, не пізніше, як до 17 липня. Тобто те, що зараз є, ще можуть видозмінити, і в кожного бачення різні. Буквально кілька днів лишається. Так, партизація відбувається осередків населених пунктів. Тобто прийнято попередньою редакцією 90 тисяч. На комітеті ми знаємо, що комітет підтримав зміни, планку опустив до 10 тисяч, хоча обговорили там 15-20 тисяч для міст. Були рекомендації, що це повинно бути не нижче 50. Можна для наших глядачів трохи докладніше про ці цифри 90 тисяч і там 10 тисяч, це, я так розумію, ті міста, де можуть балотуватися мери не від якоїсь партії там. Не тільки, це мається в виду, до місцевих рад будуть за партійними списками. Так, якщо ця цифра буде перевищувати населення, то відповідно буде... Виборців. Так, то відповідно потрібно балотуватись від тієї чи іншої політичної сили. Так. А оскільки на місцевих виборах, чим відрізняються місцеві від Верховної Ради? Трішки вони видозмінені, бо ми бачимо на місцях, проаналізувавши всі попередні процеси, є непримиренні вороги, які у Верховній Раді і там на політичній арені, там на ток-шоу політичні партії, вони на місцях,
якось ведуть незрозуміло. По франшизах вони, ну, я своїми словами, продаються місця, продаються осередки. І ми бачимо уніфікацію на місцях. Союзи партій непримиренних на всеукраїнському рівні. Тобто це є, там, наприклад, по Криворізькій міській раді. Це можемо говорити про Дніпровську міську раду, про обласну раду, да? Де, наприклад, зараз у більшості під час зміни голови йшло в більшість осередок опозиційного блоку, який там в союзі з УКРОПом. Це не пояснює, або з Батьківщиною, як це може бути. І в результаті вони ще отримують там посаду заступника голови, першого заступника і так далі. І тут опозиційний блок. Да, опозиційний блок, да? Адамський, так. Фракція, да. Угу. І тут є певні непорозуміння, бо виборці часто по-різному реагують і підтримують протилежні партії між собою, а в радах воно зовсім по-іншому відбувається. І в цьому в контексті якби наша задача була відкрити, показати недоліки, а часто ж маніпуляції самими депутатами перед виборцями, що вони йшли з певними лозунгами, певними обіцянками, певними там застереженнями. Хоча ми розуміємо, що місцеві ради це не з повноваженнями, це не політичні. Їхня задача суто муніципальні, вирішення проблем, напряму працювати з виборцями. І, на жаль, оця ланка місцевий, тобто міський або районний в місті, міський, обласний, Верховна Рада, оця ланка не працює по партійній вертикалі. І часто, коли ми вивчали це питання на місцях, місцеві депутати не хочуть йти в будь-яку партію. Їм краще, щоб вони, їх виборці, знали їхнє прізвище, їхню роботу, їхній попередній бекграунд, там позитивний чи негативний. Вони готові з цим, але вони за своє готові відступити. Вони не хочуть йти в політичні партії. Але закон є закон. Але закон, і їх зараз буде змушувати. Ну, до речі, якщо ми подивитися офіси політичних партій на місцях, є по Україні приблизно 350 політичних партій, зареєстровані в Мін'юсті. Із них в попередніх виборах приймало більше 40 партій, якщо беремо до Верховної Ради. Тобто, виходить, останні взагалі просто так, просто є ім'я для галочки. Да, для галочки. Ми часто, коли шукаючи партію по певних виборчих проектах, прокоментувати ситуацію, чи там дізнатися інформацію про порушення, щоб і так далі, ми не можемо обласні осередки, офіси знайти партії. Вже не говорячи, коли ми їдемо там в районні центри, там Петриківку, чи там Петропавлівський район, чим далі від Дніпра, взагалі часто навіть великих партій, які мають фракцію Верховної Ради, тяжко знайти в районних центрах ці офіси. Не то, що там представництво хоча б одної особи, хоч по телефону без офісу. Ну, от «Слуга народу», скажімо, буквально на тижні, я не знаю, відкрилося. При тому, що їх найбільше підтримали це виборці Дніпропетровської області. Вони одні з останніх. Відповідно, президента Зеленського. Да, 56% порівняно з іншими областями. І вони 17 округів, 16 перемогли їхні представники. Ну, і це було дивно, певне. Часто партії, вони свою роботу скидають на депутатів, тобто на їхні приймальні, що вони зобов'язані. А підтримку депутату не надають ніякої по вертикалі в вирішенні тих чи інших соціальних хоча питань. Хоча місцевий депутат – це фактично громадська діяльність, яка ніяк не оплачується. Так, вони не крім виборних, мається в виду керівних посад, це голова, заступник або секретар ради, це оплачувані посади. Ні, ну так, да, да, це да. В структурі ради. Да. Да, да, да. Всі інші – це на громадських засадах і тільки волонтерська їхня підтримка. Вадиме, я так слідкую трохи за опорою в інтернеті. От нещодавно вона активізувалася, зокрема опора Дніпра, Дніпропетровської області. Вона завжди області. Була активна. Але я дивлюся останнім часом багато статей. Одна, скажімо, з них, зараз дослівно, сталість керівництва у радах Дніпропетровщини. Про що писали, яких висновків дійшли, що спостерігали? Ну, тут було цікаво дослідити партизацію, наскільки союзи і наскільки стабільність керівництва. Бо практично у вирішенні багатьох питаннях місцевих відповідає першу за координацію загальну, це керівництво в радах. Ми взяли найбільші міста, це Кривий Ріг і Дніпро, в моніторці і обласну раду. Якщо проаналізувати по обласній раді, у нас за цей період, за 5 років відбулось зміни
голови обласної ради. Так, минулого року Глеб Пригунов пішов з посади Святослава. Було, була певна більшість, хоча, ну, давайте відверто скажемо, що найбільше в нашій області до обласної ради обрано депутатів від опозиційного блоку. Так, майже 50 із 120. 46 або 44, не пам'ятаю. Да. А от, але фракції там, ну, тоді «Солідарність», «Батьківщина», «Відродження», вони, да, РПЛ, вони створили більшість. Вони обрали головою Гліба Пригунова від «Солідарності», з першим заступником від «Відродження» Святослава Олійника і заступником від «Батьківщини» Герга Комчана. За цей період зберіг свою посаду, не тільки Герг Комчан залишився, але після, дивовижно, воно відбулось, зміни, після не яких там політичних перипетій або там бюджетних питань, але відбулись після президентських виборів, коли змінився формат на загальноукраїнській структурі і в Верховній Раді. Тоді почались певні кулуарні, ну, ми як журналісти, ми як громадські спостерігачі, ми моніторили ситуацію, і воно не в публічній плоскості, а часто серед депутатів обговорювалися намагання кулуарно Святослава Олійника змінити, отримати посаду голови. Але він не отримував в той діючій більшості, до якої він теж входив, певної підтримки, необхідної кількості голосах. І він через певні перемовини отримав підтримку від опозиційного блоку, за що була віддана, посада першого заступника, деку він до чого до цього очолював, Анатолію Адамському. От, це певний, відбулись певні рокировки, певні зміни, і союзи, які не політичні, які на всеукраїнському рівні, ну і серед виборців не без пояснень. Так само, саме стабільність серед цих рад, які ми моніторили, це відбулося тільки в Кривому Розі, тобто більшість, яка на початку була створена, обраний міський голова і секретар, вони до сьогоднішнього моменту. Другий момент, що є непояснювальні процеси союзно-політичних процесів, тобто там більшість практично має опозиційний блок, депутатська група «За рідне місто», кажись, і «За Кривий Ріг». Ну, це обрані від ВО «Батьківщина» і від Радикальної партії Олега Ляшка. Дивовижно, ці 11 депутатів від двох партій, їх депутат партії намагалися, виключили з партії попередні, були намагання відкликати за те, що вони підтримали під час другого туру між Милобогом та Вілкулом Юрієм виборів. Там була різниця приблизно 900 голосів, були певні судові процеси, було політичне рішення Верховної Ради. Після протестів прийнято про нові вибори, призначені до міського голови, на яких отримав перемогу, впевнено, вже Юрій Вілкул. І за те, що підтримали опозиційні фракції, які до екс-регіонала, їх було виключено. Але на президентських виборах, наприклад, лідер ВО «Батьківщина», депутатської групи там Ольга Бабенко, вона вже була довіреною особою Юлії Тимошенко. Тобто цілий процес для виборців не зрозумілий, які відбувалися. От. Ну, до речі, я хочу уточнити в цьому контексті. От як ви вважаєте, чи правильно, що на місцевому рівні, скажімо, політики, які йдуть займатися в першу чергу якимись господарськими питаннями, прив'язуються до тих чи інших партій? Дивіться, наша задача, якби я був Ваша точка зору. Якби я був політичним процесом, я б виразив. А якщо, оскільки ми спостерігаємо, ми показуємо, що воно є, були. Угу. А вже виборці сам повинен визначити, чи його депутат правильно поступив, чи він його зрадив інтереси. Тут уже визначають самі виборці. Я б не хотів би в цьому вже розумінні приймати активну участь. Ми просто от кажемо, щоб відбулись незрозумілі процеси. Для нас от було таке, а тут вже вона виключала із партії «Батьківщина», а тут вона вже є довіреним особою кандидата президента. Вадиме, все-таки у нас не так багато часу вже лишається, а питань ще багато. Хотілося у вас дізнатися про інше дослідження. Сталість партійних осередків ви проводили, що там? Якщо в цьому розрізі подивитися, ми взяли 12 партій, які активно приймали участь не тільки останні 2015-го, а після цього на перших виборах в об'єднані територіальні громади в межах Дніпропетровської області. Були визначені ці найбільш активні 12 партій. І в розрізі цих партій ми лише 6 мали офіси
Оскільки нам було цікаво, як офіси працюють під час пандемії, як вони з виборцями проводять роботу, чи є громадські приймальні. З цих шести мали тільки обласні шість офісів, два поєднували, міський Дніпра і обласний офіс, це «Свобода» і «Батьківщина», ні, не, вибачаюсь, і «Європейська солідарність» поєднували, «Батьківщина» і різні офіси. Угу. От, і чи є налагоджено дистанційні роботи через там, соціальні мережі, чи взагалі інші моменти. На жаль, дистанційно не всі партії зуміли наладити, але, наприклад, от міський осередок «Батьківщини», вони дистанційно праву надавали допомогу. Нам було цікаво це вивчити. Крім цього, не всі партії були готові бути відкритими, прозорими в інформації, щоб ми могли перевірити, крім наявності офісу, як відбувається робота, хто є підтверджуючий керівник, чи збереглись, як відбувається робота з фракціями, з депутатськими групами. На жаль, там «Опозиційний блок за життя», партія «Шарія», вони були закриті для інформації. Вони відмовилися співпрацювати, надати відповідну інформацію. От, ну, це певні проблеми відкритості вже самих осередків. Якщо прослідкувати про громадські приймальні, про офіс, це ще складніше питання. Бо практично з цих партій, які шести мали офіси, лише більшість мали, чотири мали громадські приймальні при обласних офісах. А вже якщо брати по регіону, далі не всі мали, лише «Свобода» всіх трьох мала, і, здається, «Батьківщина» всіх трьох мала приймання. А далі сумна історія. Наприклад, «Сила і честь», яка теж на тих попередніх виборах вона багато набрала до Верховної Ради, ми прослідкували, тут не знайшли ні осередка, ні офіса, ні... Ми по групах перевіряли в соціальних мережах, на жаль. Ну, така віртуальна партія. Да, виявилася на місцях. І контакти, щоб з'ясувати через головний сайт всеукраїнський, теж не дуже вони йшли на отримання, на надання інформації. І це, певні перестороги, бо часто виборці як шукають? Знаходять там в інтернеті групи, сайти і так далі, і вони вже там чи звертаються про допомогу, чи пропонують свою допомогу. Я пам'ятаю, на тих президентських виборах в другому турі була проблема з членами комісії. До нас дзвонили виборці, не змогли знайти контакти там штабів кандидатів і просили, ми готові будуть за кого, щоб відбулися вибори, щоб допомогти формувати комісію волонтерити. От, з такою інформацією, але ми не могли цю інформацію розпоряджатися. Угу. Наскільки я знаю, ви також моніторили питання відкликання депутатів місцевих і на загальнонаціональному рівні, яких було обрано від Дніпра та області. Як там? Чи реально відкликати депутата і за що? Ну, дивіться, взагалі по області в нас є історії успіху з відкликання. Ну, це перша дуже велика кількість відкликаних, було там, здається, три в Кам'янській міській раді. Ми просто її не моніторили, і в деяких сільських радах були як відкликання, так і недовіра обраних сільських головів. В Царчанському районі відбулось таке. От. Але серед ми моніторили Криворізьку міську раду, Дніпровську міську раду і обласну раду. Таких історій було 11, що відкликали в Дніпропетровській, ініціювали відкликання депутатів міської ради. І 11... А це хто? Громадські об'єднання? Це конкретні люди? Це якісь? Виборці, це групи виборців, які об'єдналися, незадоволені позицією депутата, роботою їхньою, політичною волею. І вони намагалися, створювали ініціативні групи збору підписів, з відкликання, повідомляли про це територіальні виборчі комісії міські, і відбувалися певні процеси. В Дніпропетровській міській раді, в Дніпровській, вибачаюся, переважно відкликали депутатів від опозиційного блоку і двох депутатів, обраних за списками «Самопомочі». А в Криворізькій міській раді це відкликали депутатів, обраних всіх, за списками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і Радикальної партії Олега Ляшка. На жаль, по всіх цих історії успіху відсутні. Є певні причини, я спілкувався з членами, наприклад, Криворізької територіальної виборчої комісії, бо сама комісія не надала відповіді офіційної. Ми відслідковували матеріали, там, які знаходилися в доступу в світовій мережі, і спілкувався з деякими членами комісії. Перша пересторога – це робота самих суддів.
різна трактовка самого виборчого законодавства. Це стало причиною на даному етапі. Ну, мабуть, тому що виборче законодавство недостатньо чітко прописане, або це залежить саме від судді. Я не готовий, не готовий. Ну, там по кожному конкретно, напевно, треба розбиратися. От. А в нас дивовижна ситуація, яка відбулася, ну, воно ж у Криворізькій міській раді, що в нас там, наприклад, пропадали списки, де в Криворізькій ТВК знаходиться в будівлі міський муніципалітету, мерії, да? Що в нас в Дніпрі знаходиться. І дивовижно, там зникали списки, які входили в групу про відкликання депутатів. Так само в нас в територіальній комісії Дніпра було передано список, самостійно голова вирішила прийняти рішення, передати на перевірку Державний реєстр виборців індустріального району чогось. От. А коли комісія кинулася, нема цих, що перевіряти, і було прийнято таке рішення припинити, відповідно, оскільки ви пройшли всі терміни законодавчі передбачені строки. Ну, такі дивовижні процеси відбувалися. Крім цього, теж були судові рішення певні. Угу. От, до речі, я хотів трохи повернутися стосовно нашої розмови назад. Ми говорили з вами про переформатування більшості, про незрозумілі союзи політичні, які є у Дніпропетровській області в окремих містах. А от, скажімо, перехід депутата з однієї фракції до іншої, там, переформатування фракцій, переформатування більшості. Чи може це стати причиною відкликання депутата? Волевиявлення виборців, це є, якщо виборець мав на увазі його певну позицію, як політичну, так і громадську, що в певному форматі, з певною програмою йшла політична партія, і якщо депутат змінив, це є, може бути, бути причиною. Але це не є, це може бути лише причиною. Я б хотів би звернути, що в нас найбільше таких переходів відбулось, ми теж переходи прослідковували, і саме цікаве відбулось в Дніпровській міській раді. Найбільше з трибунів виявилось 21 трибун депутат, які змінили фракції або вийшли з них. Або створили нові якісь. Ну, так, да, у нас створювалися і дві нові створилися фракції в міській раді. Деякі депутати умудрилися побути в двох фракціях, трьох фракціях. Це взагалі, ну, дивовижна їхня політична позиція або там ділова позиція, щоб вирішити проблеми виборців. Але для цього повинні самі виборці дати оцінку, чи вони дійсно захищали їхні інтереси, чи вони зрадили їхнім інтересам. Ми вже не беремо. Ми показуємо, що було такий процес, і деякі депутати, ну, не дотрималися, або, наоборот, в інтересах виборців змінювали. А там вже виборці повинні прийняти рішення. Тобто це моральна чисто така позиція, так, має бути. Що ж, Вадиме, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре. Thank you.